Всім привіт! Сьогодні у нас огляд банкноти України, якій вже понад 100 років. Це 100 гривень Української Народної Республіки 1918 року. Після розвалу Російської імперії і звільнення українського народу в нас ще не було банкнотно-монетного двору. Тому перші банкноти друкували в найкращій на той час київській типографії Василя Кульженка. Першою була банкнота 100 карбованців. А вже 1 березня 1918 року після ухвалення закону про грошову одиницю, биття монети та друк державних кредитових білетів, було запроваджено нову грошову одиницю – гривню, яка поділялася на 100 шагів і дорівнювала половині карбованця. Перші гривні були віддруковані в Берліні, а в подальшому друкувалися в Варшаві, Києві, Одесі, Івано-Франківську та Кам'янці-Подільському. Автором ескізу банкноти 100 гривень УНР був відомий художник Григорій Нарбут. На аверсі банкноти посередині було розміщено тризуб – родовий знак Володимира Великого, який на той час вже був затвердженим гербом Української Народної Республіки. Оформлення доповнювало зображення селянки із снопом та робітника з молотом на тлі вінка з квітів та плодів. Угорі напис «Українська Народна Республіка». По центру напівколом напис «Державний кредитовий білет – 100 гривень і нижче року 1918-го». Ліворуч – підпис директора Державного банку, праворуч – підпис скарбника. Внизу банкноти напис «Одна гривня містить 8,712 долі щирого золота». На реверсному боці банкноти вгорі в стилізованому обрамленні міститься зображення тризубу. Нижче – номінал, зазначений числом, серія та номер банкноти по боках. Нижче напис «Державні кредитові білети Української Народної Республіки забезпечуються всім державним майном Республіки». Державні кредитові білети Української Народної Республіки ходять на рівні з золотою монетою. За фальшування державних кредитових білетів виновних карається позбавленням волі та тюрмою. Також банкнота має водяний знак по всій поверхні у вигляді візерунку. Введена в обіг вона була 17 жовтня 1918 року. А вилучені з обігу банкноти були після 1920 року, після того, як Незалежна Українська Народна Республіка була завойована Червоною армією. Що цікаво, уряд УНР не припинив існування, а існував до 1992 року у вигнанні. 22 серпня 1992 року президент УНР Микола Плав'юк передав грамоту Державного центру УНР президентові України Леоніду Кравчуку, що українська незалежна держава є правонаступницею Української Народної Республіки. Це дуже цікава банкнота. Це були перші паперові гривні України. Я дуже задоволений, що мені вдалося придбати собі її для поповнення своєї колекції. Напишіть, чи знали ви про існування подібних банкнот, чи може і у вас є такі в колекції, а може є серед вас власники першої банкноти України 100 карбованців 1917 року. Буде дуже цікаво. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.